максимум повноважень і фінансів місцевому самоврядуванню. Така утопічна модель реформи децентралізації, що впроваджується в Україні з 2014 року. Темпи утворення об'єднаних територіальних громад ростуть. Нині їх уже 1029. Тож перед урядом постала необхідність закріпити реформу на конституційному рівні. Двічі це не вдавалося попередньому президенту і вже двічі відхиляли відповідний законопроект Володимира Зеленського. Зараз буде п'ята спроба. Ми абсолютно, напевно, як влада визнаємо, що недостатність комунікації як з громадянським суспільством, так власне і з профільними асоціаціями напередодні подання проєкту 2598 призвело до того, чого призвело, і тепер власне ініціатива свідомо віддана асоціаціям. Реформу місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою обговорюють із Асоціацією міст України. Планується створити трирівневу систему – регіон, округ і громаду. Основа була – це госпітальні округи, які по концепції мали відбутися, і цей рівень мав десь координуватися районною ланкою, але оскільки пішла реформа по-іншому, будемо чекати, як вона буде далі йти. Чи це буде називатись райони, чи повіти, чи округи. Області планують переназвати регіонами, залишивши їхні межі. Укрупнити райони, замінивши сотнею округів. А громади зробити базовою ланкою місцевого самоврядування з найбільшими повноваженнями. В Асоціації міст України пропонують альтернативу – дворівневе самоврядування. Муніципалітети та області без районів чи округів. Райони, вони фактично не потрібні в цій системі, тому що яку вони несуть функцію, якщо там немає ні бюджету, там не буде ради, і вона не потрібна взагалі, то для чого ці райони? Місцеві адміністрації будуть ліквідовані, натомість з'являться офіси префектів, як у французькій моделі організації влади. Суперечки викликає одне з повноважень майбутніх префектів – нагляд за додержанням Конституції і законів України місцевим самоврядуванням. Немає права у Франції префект зупиняти акти місцевого самоврядування. Можливо, у вас якийсь інший префект? Ну, то ви тоді не називайте цим словом. Питання до уряду, як будуть розподілені повноваження між префектами та вже існуючими державними органами контролю. Я хочу подивитись на цю ситуацію префект і оці 115 органів – НАБУ, ДБР, НАЗК, антимонопольний комітет і всі інші. Як вони будуть ділити повноваження між собою? Хто за ким? Один прийшов, наглянув, видав який припис, а другий прийшов – перебив цей припис і потім третій. Їх можна називати по-різному. Префект, Асоціація міст України пропонує називати їх урядниками. Ну, є значення, але це не принципово. А принципово те, що вони не повинні заважати місцевому самоврядуванню. Місцеве самоврядування наполягає і на справедливому розподілі фінансів, про що казали на публічному обговоренні реформи у Дніпрі. Ми тут посилаємося на певною мірою Європейську хартію місцевого самоврядування, де чітко гарантувати, що обсяг ресурсів, який передається на рівень органів місцевого самоврядування, має дорівнювати тому обсягу повноважень, за які вони відповідають. Необхідно продовжувати створення спроможних громад, впевнений голова Запорізької облдержадміністрації Віталій Туринок. Вони будуть самі економити свої кошти, а що буде робити влада? Вона повинна слідкувати за законністю. І якщо десь буде порушений закон, приймати рішення, призупиняти таке рішення, передавати ці діла в суд. Від успіху реформи місцевого самоврядування напряму залежить і медична реформа. В контексті реформи децентралізації, в контексті взагалі вторинки, там провал. І за поточних умов жодні зміни там зараз ухвалювати не можна, бо це буде мати і суспільні наслідки, і соціальний вибух, і це буде абсолютно неефективна система. З 1 квітня вторинна ланка медицини перейде на нову модель фінансування. Гроші за кожну послугу та пролікованого пацієнта отримуватиме від Національної служби здоров'я. Втім, наразі до вимог НСЗУ підготовлені тільки 78% медзакладів, кажуть аналітики Асоціації міст України. А вже від 28 лютого служба здоров'я більше не приймає заявок. Мені здається, служба здоров'я сама себе загнала в глухий кут, тому що мало того, що громади поставили перед такими умовами складними, надто складними, а в першу чергу себе, тому що потрібно всі заявки розглянути. Кажуть і про те, що тарифи на медичні послуги, які оплачуватиме держава, занижені. Різницю доведеться компенсувати чи то пацієнтам, чи то місцевим бюджетам. Бюджет нам показав, що до квітня у нас є кошти, субвенція на медицину, а після того
приходить реформа, до якої не готова сама система реформування. Ми частково будемо жертвувати тими чи іншими лікарнями або переводити їх в інші напрямки лікування. Десь 30% сільського населення вже немає доступу до медицини. Є загроза закриття лікарень, коли будуть фактично ліквідовані районні ради. Тому проблем дуже багато, але, зокрема, я вважаю, що ця реформа, вона має шанс на успіх, і ми, зокрема, народні депутати, разом з громадами. Термін «громада» теж мають узгодити. Зараз він позначає і ОТГ як одиницю територіального устрою, і, власне, мешканців. Крім того, у новому законі пропонується змінити назву посади міського голови на мер. Всі зміни необхідно внести до Конституції до жовтня, аби місцеві вибори відбулися вже з урахуванням нового адміністративно-територіального устрою. Це реформа не про політичні прапори, тому що вона має дійсно єднати залу. Тому я сподіваюся, що спільні зусилля всіх фракцій, всіх асоціацій, експертів мають призвести до того, що в 2020 році весь етап законодавчого забезпечення реформи буде успішно завершено. Проєкт закону має відповідати принципам Європейської хартії місцевого самоврядування, кажуть у комітеті. Тому відбудеться додаткове обговорення на майданчику Ради Європи. Вже оновлений законопроєкт планують подати до Верховної Ради на початку квітня. Луїза Шубіна, Віталій Подолян, ТВ5.